Почав я з цього генератора. Зняв кришку повітряного фільтра. Ось так фільтр випав. Як ви бачите, це не свіжо порваний. Бачите? Ось що робиться біля карбюратора. Ви розумієте, так? Да? Оця вся пиль, це все потрапляло всередину. Так. Потім викрутив фільтрик паливний. Ось дивіться він. І ось дивіться, що тут внизу. Видно вам? Куча грязі. Фільтр, бак пустий. Тут є присутнє дуже багато сміття. Тому зараз зіллю бензин, виполоскаю бак, залью свіжий бензин, почищу карбюратор, приведу фільтр в порядок, повітряний фільтр і буду пробувати заводити. Надіюсь, оця вся пиль, шкоди циліндропоршневій групі не принесла. Будемо надіятися, що це все не пошкоджене. Поки що роблю такі маніпуляції. Додатково встановив паливний фільтр, замінив шлангочку, новий повітряний фільтр, змащений спеціальним маслом для фільтрів, вимита кришечка. Давайте ж вам покажу. Тут також, дивіться, все чистенько. Сапун поки що заглушив, тому що коли ця трубочка вставлена в корпус, там дуже великі є щілини, через які може підсмоктуватися повітря, брудне повітря. Тому поки що заглушив, коли цей генератор прийде до мене повторно, я все зроблю так, як потрібно, щоб і сапун був в корпусі і було все герметично. Ось так. Все, фільтр встановлений. Закручую. Я вам скажу чесно, капець як не люблю віддавати агрегати в такому стані. От грязним, от таким, як він є. Зараз оце швиденько вирівняю, прикручу, пробую запуск на працездатність і по бажанню клієнта в такому стані він їде працювати. Ну, не знаю, наполегливо буду просити клієнта, щоб коли зроблю якийсь один із цих, щоб він потім цей повернув назад і я його нормально привів би в порядок. Бачите, там і подушки, все. Да. Всім потрібно на вчора. Ну ось, хоча б так. Ну що, спробуємо запустити. Карбюратор почищений, встановлений, бачите? Все чистесеньке. Так. Давайте із стартера, да? Оп! Чикс. Есть.
болгарка мощніша. Верхня мертва точка. Таке. Так. Зараз проведемо регулировку. Так, тест. Хоп. Так, тут. Опа. Води стартера. Опа. Не хоче стартер. Це просто прогріти. Так, генератор вже прогрітий. Генератор що? Кажу, вже прогрітий, це я на відео знімаю. Кажу, що прогрітий. Так. Не хоче. Опа. Генератор вже прогорітий. Ось вже проводив тест.
Та ні, нормально, зараз. Він не замучив.